Слухай, мене дуже-дуже уважно. Зараз своїм кольором, який ви маєте, маєте намалювати себе. Я не вмію! Але, почекайте, слухайте уважно. Ви маєте малювати себе не просто так. Ви маєте намалювати тим, ким ви себе уявляєте. Хтось уявляє себе сонцем, чи хтось уявляє себе пташкою, чи хтось уявляє себе тваринами, чи хтось уявляє себе якусь фігурою. Ви маєте себе зараз уявити. Матушка, правда. Моя команда це зробити таку постійну поїздку в реабілітаційний центр, який ми постійно їздимо, і зробити в середині липня величезну виставку картин різноманітних, де діти з різноманітними вадами творять своє, щось своє, якісь ідеї чи свої мрії. І ми якраз через мистецтво ми якраз хочемо донести громаді першочергово, що всім дітям потрібна увага. Не просто увага, а цим дітям потрібне спілкування. Насправді, ця команда, яка зі мною прийшла, це унікальні волонтери, тому що під час благодійної акції колег про тебе не забуде. Ми згуртувалися і поставили ціль, що ми хочемо щось далі. Ми хочемо далі їхати, ми хочемо творити тут тепло, дарувати комусь. І вони це роблять, і тому я гожуся перше, що ми їдемо. Хай буде!